грає на свого партнера. Тепер уже Нгамалю з м'ячем у штрафний майданчик. М'яч, який сейв Едерсона. Перший момент у Камеруна. І в компенсований час Едерсон неймовірному стрибку. Браво! А ось і той самий довгоочікуваний шанс збірної Камеруну. Бемо пробував, але атака на цьому не завершується. Падіння у штрафника, поки що не знаходячи його. Хван Хічан пробиває здалеку! Що це могло бути? Ох ти ж, нічого собі! І це перший удар по воротах Алекса Бекера на цьому чемпіонаті світу загалом. Перший топ! Інбом діятиме і четвірка футболістів атаки. Зараз Сонкіним в чужому штрафному б'є і не влучає в дальній кут. Один м'яч він міг відіграти, і цілком імовірно м'яч мусив опинитися в цій цівері, тоді коли Сонг пробиває. Яка техніка, щойно дріс. Лана шансу Копмайнерса, у нього гарматний удар, він пробиває, м'яч не влітає у ворота. Браво, Мет Тернер. Однією рукою зупиняє він удар. І спокійний розбіг, Солер не забиває, і Сінбону тягне. І не забиває Саудівська Аравія, двічі рятує команду Щенсний. Чудова гра Войцеха Щенсного, 32-річний голкіпер, який немає сьогодні. Та ні, це момент дійсно крутий. І Фелікс, у якого недобре складається поки що ситуація в рідному Атлетіку, але він дуже важливий для національної. Це Бускетс, Бускетс не забиває! Ясін Бону, ще один син! На Максі Гомеса, Максі Гомес із м'ячем, удар з далекої відстані на місці Аті Зігі. Що ж за завершення, що ж за інтрига на цьому чемпіонаті? Воно бачить цього іменно на Курсіка, добра возможна за Португалія, посявана на вратарі, а? Дуже вимушно буде за удару врата, да? Кристіану Роналду стан. Която примінава през Анхел Ді Марія, отдясно Алдаро Мартинес, получава неможан стреля. Меч обаче го прави, спасяване, първи пропуск за южноамериканците, чудесна реакція на Ал Олайн. Чи він діє Таргана за штрафний майданчик на Міші Бачуаї, той б'є і, судячи з усього, заробляє кутовий. Міші Бачуаї, саме він приніс перемогу матчі проти Канади і з ними. І сторона Дейвісі, Куртуа спасява, придубавка така готи случва. Не. Канада. Небезпечний у цьому матчі пробував Джака, і потім вже Мбуло намагається знову. Джака пробиває, Милинкович Савич рятує команду. Це був ідеальний старт поєдинку для команди Мурата Якіна, однак... Чи не перехоплює м'яч Ілкай Гюндоган у штрафному майданчику, Кіміх, Унай Сімон! Унай Сімон, який не мав роботи фактично. І зараз Ліонель Мессі пробиває по воротах, що Жуніора не забуваємо, який в запасі сидить, чекає на свій шанс. А поки що момент для Мартінеллі, і Пасі переводить м'яч на кутовий. Прекрасний сейв від цього голкіпера. Перший момент у сьогоднішньому поєдинку. Пасі, який не рятував. До 2-0. Раунд ще центрує, ако стигне до топката на време. Праві удар з глава. Спасяване на Гонда. Гнабрі още веднъж двойно спасяване на Швичі Гонда. Португалії передача до штрафного майданчика. Ставить під удар. Кріштіану Роналду, Ясін Бону. Фантастичний сейв. Супер передача Кріштіану, він і віддав тут. Ще Кріштіану, удар! Бону рятує! Я вважаю, що правильне рішення Кріштіану не спробувати підігрувати, коли стільки нервів, спробувати бити. Соса крузаментує, приймає крем до авторитету жук. Е приймає клерисім авторитету жук. Ігрієць і Будімір, двоє височесних футболістів, Модрич! Це міг би бути шедевр, якби не Шуїчі Гонда. Браво, голкіпер збірної Японії. Завадив він відзначитися лідеру збірної Хорватії. Поборовся у повітрі, добре зіграв Марцело Брозович. І Модрич без зайвих роздумів, без пауз. Даніло, а потім Алісон рятує Маркіньо! Супер Маркіньо в цьому епізоді! Та супер Алісон! Я думаю, що Алісон суперовіше. 58-ма минута, все що учував Левандовський! І учував, спасява! След това нямаше добавка! Вірної Швейцарії м'яч на право кладі, передачу у штрафний майданчик! Удар, який сейф! Вона!
Чудово відкрився Варас. Ось цього нього Тармі назад в центр. Удар! Тягне Хеннесі. Цей удар заїде не за Талакі. Зараз в темп партнера. І ще одна пас, ще один пас в темп. Ліває не забиває. Борян м'яч відбиває, ну але потрібно зазначити, що прямо в нього він практично. Це не гол, але як же це було красиво і розумно. До геніального розумно. Одного Джонстона розхитує його. Простріл! А добивати удар! Сейв! Ось що буває, коли Перішич Джонстона таки розхитав. От що буває, коли... Martinez qui vient sauver l'Albi Céleste. Emiliano Martinez. Noi proti Emiliano Martinez Van Dijk ne zabiває. Як так забив? А Вергайс не забиває, тому що Емільяно Мартінес просто маестро на 1-1. Ça fonctionne bien le triangle avec la frappe de Bailly et la manchette. Hugo Lloris a-t-il assuré le coup, le capitaine de l'équipe de France? Oui, il fallait parce que je pense qu'elle était cadrée, hein, superbe frappe. Мой попрацював, щоб забрати у Месі, а то ой-ой-ой, удар! Гаранкул міг рятувати. Цей основний час для Австралії міг переводити гру в екстратайм. Аж поглянемо. Це ж таки форвард мексиканців пробиває Мартінес! Емільяно Мартінес, ось це справжній шанс для L3. Насправді це найнебезпечніший момент в нашому матчі. Аргентина вмикається, Месі. Пролонжі по Олівії Жиру, який протеже перший потон! І le deuxième потон, який renvoie sur cette magnifique tentative. En retourné, pas terminé peut-être, avec une nouvelle frappe de Buffal qui se retourne et qui cette fois-ci n'inquiétera pas Hugo Lloris. Quelle occasion! Raphaël Varane. Oui, c'est toi! Il a touché encore! Encore Hugo Lloris face à Jude Bellingham. La reprise de volée de Bellingham était magnifique et l'arrêt encore une fois. Взяв паузу. Айо. І він не забиває. Не зумів реалізувати 11-метровий. Це не... просто якесь прокляття. Чесно, я взяв паузу, тому що я не повірив. І Луїс Суарес. І він не забиває. Лівакович наразі головний герой хорватів. Так. Прикриває, помиляється. Він може бути хороший удар. Він Мохамеда Кудоса і удар виходить справді ідеальний майже. Близьким до гольового, але на місці Рочет. Йому було дуже непросто. Мохамед вміє, що ситуація просто таки ахова. І удар зараз від Армеза Алі. Але Едуард Менді, він тягне цей постріл від Напе. А тепер подача з флангу. І момент витягує Едуард Менді. Ну що там критики? Ні, це супер. Ісмаель Мухамад. Там здалося, що от просто і він з Еквадором, коли Енер Валенсія забив подачу до штрафного майданчика. Лівакович, яким дивом м'яч не залітає у ворота. Так, удар і ще один великий шанс. Дивимось. Що Мінаміно розганяється, пробиває і Лівакович тягне цей удар. Таку мій дає передачу Енцо Фернандеса, повертає на Лео Месі. Месі пробиває, Лівакович парирує. Да, ось тут потрібно віддати належне і Месі, і Енцо. Енцо своєчасно. Ось тут не потрібно було бігти. Ми бачимо, що Родріго розбігається, пробиває, Лівакович тягне. Нічого собі початок для Бразилії. Ось вам Йошіда. Розганяється, пробиває і Домінік Лівакович тягне третій удар із позначки. Він, звичайно. Та сторона наказатимуто поле точно така. Ето е шанс за Аргентина, няма гол, обаче. Струва ми се, че щеше да има и засада. Ним, однак, все ж таки золота медаль. У нього є удар по воротах. Лоренс Атісікі парирує цей постріл головою від Чо Кюнсуна. Від одного із найкращих бомбардирів чемпіонату Кореї в минулому. Це метно, кіль ва фалор ет солід. Авек Адрія Рабіо і Джордан Пікфорд, кіль репус. Oui, maintenant qu'il faut en profiter parce que les Anglais ont retourné. Voilà, j'ai la tête de Dembélé. Et Giroud. Et Olivier Giroud qui met l'intérieur du pied. Jordan Pickford sur sa ligne qui repousse. Oh, la voilà, enfin la première occasion bleue. Аксакарцев, ну на зустрічних курсах. Поки що передача прекрасна. Вихід Вічнович не забиває. Алексіс Вега.
Ось це він просто божить в плані ударів і замисли костариканців до власного штрафного. Ще момент і удар з близької дистанції, але Кейлор. Кейлор на продовження цієї атаки, Сане. Вкрух! Як не забити? Як ти не забив? Ніклас! Мексиканці теж мають постійні проблеми в одній восьмій. Шанс для Бразилії. Ян Зоммер тягне удар Віні Джуніора. Збіг Фабіана Рідера зараз пробував Джуніор, і я не знаю, чи Рідер мусив за ним стежити. Ну, поля, але зараз м'яч втрачають Еден Азар, його удар у ближній кут, Мунір на місці, чудовий сейв від голкіпера збірної Марокко. Немає, і ось тут можливо було продовження атаки, помиляється Рюдігер, шансу стріляє Коста Рики. Боже, яка можливість, Кейшер Фуллер міг забити другий свій гол на цьому чемпіонаті світу, Кейшер. За сметка на това германците з лека рака пропускають, ще видим, какво ще се случи до края, возможно за Япония. Какво спасяване на Нойер! Мануел Нойер може да трябва да се прояви само веднъж в дадена среща. Чудотони си изпълнен добре, бързо, възможности за удар, подаване вместо това, шанс! Топката минава в страни от вратата. На месеца на Каспер Шмайхел беше огромно по значение, защото... И це може бути проблема, в тому числі і португальців. Удар за штрафного майданчика рятує команду Кім Сен-Гю. Хороший момент, коли Діого Дало, знову відмічаємо, Діого Дало... І Антуан Грізман, який enroule ce corner, Mathieu Ryan, quelle parade, parce qu'il fallait aller chercher cette tête française. Боротьбу Вестона Маккені він не використав на свою користь. Ще один шанс для Нідерландів. І знову Дензел Дюмфріс створює цей момент для партнерів. І знову йому щось конкретне, ось таке детальне. Зараз удар! І ось цей момент був біля американських воріт. Швидка вертикальна атака через пас низом. І Маунт пробиває, Тернер парирує. Це дербі Лондону. Півзахисник. Ви? Він от найнизькіте. Там! Успяли чисті топки. Наслідка удар з голова на Бен Дейвіс. Не успя добре да се орієнтира капітана на Съединените Штати. Вихід Кунде набирає швидкість, п'є пропиває, але получає голкіпер. Ну і тут питання в тому, чи грають дещо. Команда з ним не програє. Перший момент у нас виникає і удар від американців. Крістіан Пуліс, як опиняється на ударній позиції, арбітри не фіг. Ісмаїл Ассар, Йозен Юкісітиш, Шмегітно Пертвід, Ідріса Ганагейловіше. És mennyire okosan csinálta Ismail Assar. А зараз Марокко пас до штрафного майданчика. Чиєра пробиває. Сімон рятує збірну Іспанії. В який момент зараз у Марокко. І Унай Сімон відбиває ногами. Вже цей Бенун бере Сімон. Перший сейв від голкіпера збірної Іспанії у цій серії. Унак і попередній сезон теж близько вийшли. Зараз хороша передача. Мусіала завдає удар і не забуває. Він не було положення поза грою, на думку арбітра. Навіть не реагував. Унай і Сімон, Мусіала банально влучив у гол. Не пропустять ще один м'яч. Пас на Месі! Месі пробиває, щенсний тягне! Тут не можна поляти. І знову падіння у штрафному майданчику. М'яч у грі залишається. І щенсний рятує свою команду, які емоції найемоційніші. Напевне, гравець нашого поєдинку вулиця. Це вече ісключително ізненадощ удар. Ето това вече е хубава германска атака и удар ще има тук, спасяване на Гонда, добавката се задава с пълна сила. И струва ми се, че германците... Ето Кимих, пас зад гърба на японската отбрана, сваля топката, Гнабри и Хофман пропуска. А ситуация за германския национален отбор в момента, още един удар, не е най-сигурната. Рива, таки разкрутил Едера Милитао Алисон. Пазар киуграташ, от лето, хармадик гол, де веда капус езуттал. Na most Szánál Cseb valamit jóvá tett. Mendez adott egy nagyon jó labdát Caicedo közben. Roberts, podása, strafné majdácsik! Jak ne zabavája tot Kiefer Moore! Вийшов момент. Це пройшла така собі передача, ще одна скидка. Удар над поперечкою пробиває Бен Девіс. Нарешті момент залишається в атаці. Удар за меч штрафного. Ще одна стійка добивання. Там Уейн Хеннесі. Йо-хо-хо-хо, це просто що. М'яч на Мемфіса Депая. Деві Класен пробивав. Дейлі Брін потім на добиванні двічі, причому намагався. Тягне м'яч до чужого штрафного. Входить в нього на Решварда. Решвард. Ближній кут, та цього разу Уорд відмовляється пропускати поміж ніг. Все ж таки ліву ногу. Можна зіграти ліворуч і удари.
Дані Вовк рятує свою команду. Ще одна спроба від Белінгема. Намагається пробити з кількох метрів Філ Фоден, але м'яч іде за межі футбольного поля. І наскільки ж різко відскочив від газону, зірвався. Цієї атаки на Маріо Пашалича, який хотів уже приймати цей м'яч, ну тут уже удар. Il s'est couché, pas de faute, pas de faute. Non. Monsieur Marcignac n'interviendra pas là-dessus. Retour de soutien avec encore Berezinski. Oh, la parade! Elle est énorme pour l'instant et sur sa ligne, c'est Varane qui loin définitivement le danger. Являється. Моменти подача. Фернандеш з острого кута. Вниз під стійку пробиває. Рошит відбив. Своїми різкими діями. Зараз хороша передача пішла на Неймара. Неймар задає удар. Лівакович потягнув. Це ще один момент для Бразилії. І знову десь випадають уже потихеньку з боку. Після атаки продовжимо. Тут небезпечно. Лукас Пакета не зміг пробити зараз Ліваковича. Мовчить рефері. Триває атака Сенегалу. Блайдя! Джордан Пікфорд! Шалений сейв від голкіпера збірної Англії. І це неймовірно якісний шанс для сенегальців. Там не більше немає нагод. Левандовський. Дубль буде чи ні від нього, намагався дуже красиво і елегантно так перекинути. Альваїза не те, щоб піжонився, напевне, просто вже не встигав по-іншому. До майданчика Мітома прострілює! Удар Навас рятує добивання! Що там відбувається, Кейлор Навас? Так і є передача у штрафний майданчик. Удар! Який сейв! Зоумер на місці, ти абсолютно правий. Вардіол вривається, яка хороша передача. Удар по воротах, але переводить Тібо Куртуа. Декілька хвилин, два удари. Викликаний до лав збірної Асенсіо. Його передача може бути небезпечна. Ольмо! Мовляв, я усе бачив, проте погляньте лише на Цуза. Увійшов до штрафного майданчика. Мартінеллі пробиває! Вкотре вже сьогодні Пасі рятує після удару Габріеля Мартінеллі. Я не мені любі кого ще Пасі! І Каспер Шмайкл! Сулізю не папа, ки сюди тонь прем'єр фуа! Суперби центр, вона, до Усман Дембелі. Пінню пас пішов, м'яч під ліву, перебирає суперник і б'є і влучає в Кім Сен-Гю. Ще один сейв від голкіпера збірної Південної Кореї, ще одна втрачена нагода. Можуть з Крістіан Еріксен. У нас є як спасяване! Аймен Дахмеса січку чітто на намет. Цьому поколінні футболіст, момент збірної Данії. Удар з гострого кута Меттью Райан. У нього прекрасна реакція і взагалі хороший воротар, можливо, не завжди стабільний. Плюс на нього дуже часто дивляться. Розвертається. Гакпо Депай! Чудовий удар від нього. І такий же чудовий сейв Мета Тернера. Близько. Цей стандарт шестеро їхніх футболістів у штрафному майданчику. І м'яч не влітає у ворота. Діогу Кошта відбив, здавалося, нервово м'яч на суперника. Це подача Дефіс удар. І атакують із м'ячем Родріго Бентанкур. Він у штрафному майданчику. Бентанкур б'є, але на виході прекрасно грає Діогу Кошта. Родріго Бентанкур, який розпочинав цей поєдинок з жовтою, був наступний епізод, де португальці вимагали другу жовту. І левай контра до Кілія Мбаппе. Але крошет матеріал! І ла фрап по Честі на туше. Це сера ан корнер. Encore une fois, notre côté gauche là. Фон, другий найкращий воротар світу. Передача, штрафний майданчик. Альварес удар, щемсний тягне. Другий темп атаки. Альварес заван. Перед надані Ольмо. Ольмо встукався. І Ласенця пробиває і забирає між дорог Гонда. Тепер голкіпер вже грає на максимум своїх можливих. Перехоплюють м'яч англійці. Кейн віддає передачу на Рашфорда. Рашфорд не зміг. Можуть нічого створити, але це диво насправді. А на заміну подача. Гвардіол скидає під удар. М'яч зберігає, віддає передачу, дуже небезпечно. Б'юкенен в центр, потрібно бити удар під поперечину. І Лівакович тягне, Лівакович переводить. Однозначно сейф, однозначно сейф кашнього кута. Гояна бейött a felső léc, a cserekén vált Szárdár Azmun is beköszönhetett volna, hatalmas labdát kap. Танчко з партнерів нікого. Що робить Чупа-Мотін? Ну, єдине, що пробиває з нульового кута і з півметри, а точніше крок вперед. Знову на границі наказатому Тополе безмовен Джаніс і Казве і стріл.
Кату глядати Клізі. Ну, о, який вихід і Пакета. Це вже якесь знущання починається. Це Неймар і Віні йдуть в атаку, просто по прямій біжить і не забиває Рішарлісон, виходячи сам на сам. Мені здається, він думає, зараз віддам, потім розуміє, ні, все-таки треба. Дачу йому, що відповідь, Рафа крутить суперників, пробиває, витягує голкіпер Кім Сінгю. Але атака триває, тепер Віні. Як буде, Лаутаро. Рикошет дуже неприємний і не щастить тепер Месі. Він в рот. Коротка передача на сліті, непоганий пас, можна пробивати. І ось він удар, ось він момент. Юсеф Мсакні пробував, м'яч залишав. Ви вперед, і зараз пасник виходить віч навіч. І з голкіпером наскільки різкий Ваня Мілінкович-Савич, наскільки повільний в цьому епізоді був пасник. Простріл з правого флангу, і м'яч не опиняється у воротах. Діго Дало його вибиває майже з лінії, але атака продовжується. Удар Шера значно вищого рівня. Капітан Південної Кореї відзначився або зробив все для того, щоб його партнери відзначились на часіці, але не зараховано. Катвіга закузи Паян. Діата Това Беш Діалевіше. Но перт ешеноть бравурія. Астан Папеги. Ходить штрафний, перекривають йому ходи, удар, Войцех Щерсний, ближній кут контролю. Може бути момент, Парашич з м'ячем, Парашич готує удар по воротах і рятує команду воротар збір. Сте стигнали до тази топка, да, само че центрирането не е много добро. Какво обаче правят японците с тези изчистени топки? 2-0 ли е тук? Пеперо гмата вала баталино, Лавра не индал кърциямето е примайра гренд авторидад. Ганглин Ли, ливо и веде штрафни майданчики, зрештою пишнику. Тяла віддає передачу під удар Гаверца, захищає ворота Мюллер головою. Ще Митрович, не було тут положення по загрою, він у штрафному майданчику. Митрович, ближній кут, рятує свою команду. М'яч обігрує ще раз захисника, промиває по воротах і... Вихід! Ну і навпаки, тут відбір, вихід, чистий вихід, не зміг переграти Ваню зараз сам на сам. Вихід сам на сам і ні, не за...